Коронавірус шириться. Одразу двоє знаменитостей повідомили, що у них виявили позитивний статус на COVID-19. Так, у неділю ввечері в ефірі одного шоу стало відомо, що українська актриса Дар'я Петрожицька захворіла. Як з'ясувалося, ще тиждень тому у 29-річної знаменитості діагностували позитивний статус на COVID-19. Нині зірка серіалу «Відважні» перебуває вдома на самоізоляції. Про те, що захворів на коронавірус, у своїх соціальних мережах зізнався і телеведучий Костянтин Грубич. За словами 52-річного чоловіка, він підчепив недугу під час відпочинку на Шацьких озерах у Волинській області. Окрім нього, зле стало і членам його родини. Врешті COVID-19 виявили ще й у дружини телеведучого. Нині вся родина Грубича перебуває вдома на самоізоляції. Нагадаємо, тиждень тому стало відомо, що на коронавірус захворіла телеведуча Ольга Фреймут та подружжя Сергій та Сніжена Бабкіни. Тож зірковий шлях котре наголошує – дотримуйтеся усіх правил карантину, бо тільки разом ми у змозі подолати світову пандемію. Вивчаємо Київ разом з українськими дизайнерами. У суботу в Києві відбувся показ українського дизайнера Жана Грісфельда, присвячений столиці. У якості локації дизайнер обрав покинутий автобусний парк, куди звозять стару автомобільну техніку з усієї Київської області. О нем даже писал американские, знаешь, CNN, говорили, что есть в Украине такое вот невероятное место, памятка культуры. Мы, как завжди знаешь, мало знаем у наших памяток культуры. Серед моделей, які взяли участь у показі, був і парубок з протезом замість ноги. А підтримати українську моду в умовах карантину прийшли Володимир Остапчук з нареченою Христиною Горняк, співачка Маша Фокіна та Маша Гойя. Та найбільше апетувала публіку світська левиця Світлана Вольнова, яка своїм екстравагантним вбранням ледь не затьмарила моделей на подіумі. Я сьогодні, правда, в образі рептилоїда, от, якщо ви понимаете, более высшей расы, которая тоже оказалась на стороне землян и хочет им помочь. Отака вона – українська мода в умовах карантину. Сергій Притула з дружиною відсвяткували дерев'яне весілля. Відомий шоумен, а нині ще й кандидат у мери Києва, у своїх соціальних мережах зворушливо привітав свою дружину Катерину з 5-ю річницею спільного подружнього життя. «Ти народила доньку і поставила брекети. Ну, це окрім того, що ходила на роботу і закривала кілька проєктів на паралельних курсах. Ну і що займалась ремонтами, щоб у нас було затишне гніздечко. Щоб діти були ситі, вмиті, файно у діті, теж переймалася. Відпустки планувала, нагадувала, коли день народження у когось із родичів моїх. Навчилась готувати те, чого раніше не вміла, але знала, що я таке люблю». Також відомий шоумен подякував дружині за те, що вона завжди була поряд у найскладніші моменти його життя і підтримувала чоловіка у горі та радості. А в кінці свого допису чоловік ще й зізнався у коханні. Нагадаємо, пара побралася у 2015 році, а у 2017-му Катерина подарувала Сергію Притулі доньку Соломію. Зірковий шлях долучається до вітань і зичить родині зіркового колеги многая щасливая літа. Не хочеш щось робити? А якщо я заплачу? Так все частіше пропонують своїм дітям сучасні батьки. Можна зацікавити, як то кажуть, гривнею. Я зміг ключ до свого сина так знайти. Та чи правильно це? Зірковий шлях вирішив розібратися і з'ясувати. За що платить своїм дітям Катерина Кухар? 50 гривень зробили волшебство. Та яку зарплатню отримує донька Олі Полякової від знаменитої мами? Шокуючі прайси зірок для своєї малечі дивіться просто зараз. За особисті досягнення та дотримання тиші вдома. Зіркове подружжя Катерина Кухар та Олександр Стоянов не приховують, що платять за це справжні гонорари своїм дітям. Та про які суми йдеться, наприклад, для сина Тимура? Нам першим вдалося почути вражаючі розцінки. Потягнеться, допустим, 5 разів сьогодні він отримує десятку. Якщо на наступний день він зможе 6 разів отримати ще десятку, якщо 7 разів, ще, то є за рекорд. Він зробив підйом перевороту, до цього він його не робив. Ну, гроші стимулюють, я дивлюся. Потім він набивав на ноги 25 разів, я кажу, ну, Тим, фігня.
За 3 дня, за 4 дня, стимулируя деньгами, он дошел до 70. Такого у него не было в течение там 2-3 месяцев. А зараз ви точно здивуєтесь. Катерина Кухар будує власну фінансову піраміду і збільшує зарплатню дітям за іншу роботу. Я робила генеральну уборку в домі, і у мене був шкаф, который очень сильно мне дети испортили, которые были, ну, когда были совсем маленькие, они наклеили туда наклейки. И я так с ужасом на них смотрела, потому что они уже посатались. Отдирать их нереально было. Я когда к ним подходила, я понимала, что это займет у меня часа полтора времени. 50 гривен сделали волшебство. Ну, она мне, конечно, испортила всю мою схему. Я все время выстраивал, то есть определенный прайс у меня был, мазь. Но они замыли. Следа не осталось. Вообще идеально. Тут пришла мама и говорит, 50. Я такой, мазь, ты шутишь? Потом какие-нибудь мне будут счета выставлять. Ну, зато все было красиво. Шлях до порозуміння з малечею лежить через гаманець. Так вважає актор Назар Задніпровський. Адже лише гроші здатні стимулювати його сина Михайла старанно вчитися. Можна зацікавити, як то кажуть, гривнею. Я зміг ключ до свого сина так знайти, до навчання. Тому що просто словом «будь ласка», «мана-мана», «ти рівня получиш», ні. Тому приготуйтеся почути перевірений лайфхак від Задніпровського. Син приносить гарні оцінки в щоденнику, а він дає гроші з картки на купівлю комп'ютерних персонажів. Так малий і заробляє. Я вважаю, що якщо до дітей важко достукатися морально, якщо важко достукатися слухняністю, це треба отак от фінансово, як кажуть, зацікавити, але він повинен обов'язково бути зацікавлений в тому, щоб гарно вчитися, щоб гарно слухатися, і це спрацьовує. Та психолог Світлана Арефні б'є на сполох, адже... Я взагалі не підтримую ідею платити дітям. Ну, це моя особиста і професійна думка. Чому? Таким чином батьки руйнують цінність особистого контакту. Отже, коли я можу попросити свою доньку або сина, будь ласка, зроби, і він робить це з задоволенням, тому що він хоче зробити мені приємно, тому що він хоче, щоб я посміхалася. Якщо я починаю мотивувати грошима, всі ці цінності відходять на задній план. І це погано потім впливає на саму людину, на розвиток її дитини як особистості. Тому що цінності ці просто не формуються у дитини, окрім одної – це гроші. Так і трапилося Волі Полякової та Олега Скрипки. Яких гонорарів зажадали їхні діти за участь у творчому житті зіркових батьків? Не пропустіть далі! Багато хто мріє знятися у кліпі найвідомішої білявки українського шоу-бізнесу Олі Полякової. Але щастить одиниця. Одного разу такий джекпот дістався її старшій доньці Маші. Та за участь у відеороботі на пісню «Мама» дівчина зажадала фінансову компенсацію. Просто так на сцену сина Олега Скрипки Устима не затягнеш. У цьому музикант зізнався в одному з інтерв'ю. А ось за гроші – інша справа. Він заспівав, і я йому там, ну я ж знаю, як роялті ділиться. Я йому його частку дав, він чесно заробив, і він зі мною навіть в гастролі їздив. Оце в цьому році він у Львові виступав в опері разом зі мною з оркестром народних інструментів. Та не поспішайте робити висновки. Психолог каже, що діти розцінюють такі домовленості вже як повноцінну роботу і забувають про родинні зв'язки. Погано це чи ні, сказати не можна, але ж ми розуміємо, що тут можемо втрачати контакт особистісний. Отже, це вибір батьків. Тому деякі зіркові пари приймають рішення не платити, а дозволяти дітям самотужки заробляти гроші не з сімейного бюджету. Наприклад, з 3 років старша донька ведучої програми «Ранок з Україною» Лілі Ребрик, Діана, сама приносить гроші у родину. Відповідний фотодоказ зі знімального майданчика одного з серіалів опублікував декілька років тому батько юної акторки Андрій Дикий. Перші чесно зароблені гроші. Зараз Діані 8 років. Вона знає ціну грошам та всіляко їх береже. Якщо щось подобалося, спочатку донька запитує, скільки це коштує. Потім зважує, дорого це чи ні. І лише тоді приймає рішення. А якщо бракує своїх заощаджень, починає збирати. Фінансовим вихованням своєї 9-річної доньки займається акторка
Дар'я Трегубова. З Поліною ми багато років працюємо за принципом: ти робиш щось корисне і отримуєш за це щось приємне. Але зараз вона вже сама заробляє гроші, вона знімається у кіно. І ми з нею домовилися, що всі гроші, які вона заробить, я відкладаю для неї ж на майбутнє. Але з цих грошей ми можемо щось купувати з того, що вона дуже хоче. Якийсь там ляльковий будиночок або якусь чергову ляльку. І мені здається, що це досить добре тримає дитину у тонусі і в розумінні того, що ніщо не береться з неба. Психолог Світлана Арефнія підтримує такі методи зіркових матусь і додає: я б радила тим, хто мотивує грошима, переключитись на інші цінності. Це набагато краще буде впливати потім на цю дитину, яка в дорослому віці буде цінувати, коли її щось попросили, а вона це робить. Або вона буде помічати свої бажання і робити для себе гарно, а не шукати якусь вигоду. У будь-якому разі платити чи не платити дітям – це особистий вибір батьків. Головне – зберігайте теплі стосунки із дітьми та навчіться мотивувати їх до нових звершень. Школо, школо, я сумую. За півроку від початку карантину ці рядки знаменитої пісні ми, певні, згадували в кожному домі. Але майже до останнього дня ніхто не знав, чи сядуть цьогоріч діти за парти? Кілька разів можновладці збиралися, обговорюючи це питання, і зрештою дали зелене світло. Школи вони відкривають. Але за певних умов. Дивіться 100% ексклюзив зіркового шляху. Як знаменитості своїх нащадків до школи збирали? Хто з відомих жінок нашив синові масок ледь не з мішок? А хто повів до школи дітей у 3 та 4 роки? Дистанційне навчання, яке прийшло на зміну традиційній освіті, стало справжнім викликом для батьків. Телеведучий Анатолій Анатолійович досі згадує ті дні з жахом. Адже йому з дружиною довелось контролювати процес навчання двох доньок одразу – другокласниці Аліси та першокласниці Лоліти. Складно було, звичайно, контролювати технічні моменти. Десь там зникає інтернет, зникає Wi-Fi, а когось там не бачать, а когось чують, або навпаки, а вимкнуть мікрофон. Або тато в плавках пішов повз урок на подвір'я. Да, було таке також. Анатолійович розповідає, його Аліса та Лоліта дуже сумують за школою. Тому зраділи, коли ще в червні у їхній школі дівчаткам дозволили прийти на уроки. Вони під 2 тижні навіть походили ще в школу. Найнезручніше це було, певно, що маски. Все інше було, як звичайно, але вони точно, вони дуже хочуть до школи. Крім шкільної форми, каже чоловік, вони закупили для дівчаток маски. Все решту Аліса та Лоліта носитимуть з минулого сезону. А от син шоумена Потапа та продюсерки Ірини Горової Андрій заявив батькам: дистанційне навчання він більше не витримає. Я спросила Андрея, он говорит: мама, я вот просто, если будет какое-то опять онлайн-обучение, я повешусь. Он говорит, я не хочу. Хотя, как только все начиналось, он говорит: боже, ну наконец-то, я не хожу в эту школу, я не вижу учителей, но это было там первые, ну не знаю, недели-две. Ірина розповідає, до останнього не купувала одяг та шкільне приладдя для сина. Адже не знала, чи дозволять дітям таки йти до школи. Ба більше, жінка впевнена, скоро усі повернуться до дистанційного навчання. Я думаю, что в этом году дети поучатся в сентябре, неизвестно, как будет дальше, потому что все предрекают вторую волну, потому что осенью появляется грипп, еще какие-то другие болезни. Телеведуча Лілія Ребрик переконана, дітей до школи необхідно вести, навіть за погіршення ситуації з коронавірусом. Школа має бути школою. Це свого роду і школа виживання, тому що всі знають про непростий, про, я б навіть дозволив собі сказати, жорстокий світ дитячий. Лілія зізнається, на час дистанційного навчання їй довелось стати суворішою за будь-яку вчительку. Дуже хотілося залишатися в гарних стосунках, не сваритися через уроки, але, звичайно, якщо не змусиш десь, не скажеш ні, поки ти це не зробиш, ти не підеш там дихати повітрям, ти не будеш гратися, ти не візьмеш гаджет. Ліля каже, до 2-го класу у школі Діану зібрала заздалегідь, хоча й до останнього не знала, за яких умов донька піде до школи.
я просто відпустила цю ситуацію, і я ясна річ, що буду просто підтримувати свою дитину в школі і намагатися максимально створити і пояснити, шукати позитив в тому, що вона зустрічається нарешті з друзями. Сама не панікує і закликає інших батьків бути спокійними, і психологиня Наталія Холоденко. Чим раніше ми до цього звикаємо в думках своїх, тим легше дитина до цього адаптується. Тому що коли дитина чує кожного дня розмови, що це якесь знущання над навчальною системою, то дитина так і ставиться відповідно до того. Син Наталії, семирічний Ларіон, який народився у першому шлюбі жінки, цьогоріч пішов у другий клас. Холоденко каже, вона з сином легко прийняла нові умови навчання. В школу не пускають батьків, діти мають заходити тільки в масках, і вже там на уроках будуть їх розсаджувати. Ну, їх і так дуже мало в класі, тому з цим не буде проблем. Але це діти, ну ти ж не будеш їм забороняти на перерві бігати разом. До 1 вересня мама з сином підготувались старанно і пошили майже мішок масок. І треба, щоб вона була зручна, щоб вона подобалась дитині, і щоб він її не губив кожного дня. Щоб там був якийсь герой Майнкрафт, який буде для нього важливий. У мене син робив маску собі кожного дня, а тепер їх можна легально носити в школу, він щасливий. На початку карантину співачка Тіна Кароль полетіла по сина Веніаміна до Лондона, де хлопчик навчався, і забрала його додому. У Києві хлопчик продовжував навчатись за британською системою дистанційно. Але знамениту маму до своєї науки не допускав. Я домашечку мене не робила, бо я там дуб дерева, понимаєш, в його домашці. Він ж вже ж на іншому рівні, не тільки знання англійської і так далі. Типа, він просто каже, мама, просто переходь на українську. Потім я його просила, щоб він став моїм вчителем. З англійською підтягнув мені акцент, він сказав, що він не зможе, він не витримає. І хоча влітку Тіна ще не знала, як відбуватиметься навчання у школах Великобританії, сина вона вирішила будь-що відвести назад. Ми для себе вирішили, що незважаючи, чи буде навчання дистанційно чи ні, він все одно туди поїде, буде з ними, тому що він скучив, там його друзі, розваги, якісь улюблені снеки. Буде повертатися, буде приїжджати сюди, будемо якось подивимось. А от інша зіркова мама, співачка Оля Полякова, ще задовго до школи потурбувалась про гардероб та шкільне приладдя для 8-річної Аліси та 15-річної Маші, в якій би формі не відбувалося їхнє навчання. Точніше, дівчатка самі зробили це замість мами. Я своїм дітям розказала, що учоба – це для них, а не для мене. Вони навчаються для себе, а не для мене. Тому як вони вивчаться, так і будуть жити. Хоч і без маминого контролю, проте навчатись дистанційно її дівчата більше не хочуть, каже Оля. Якщо ще Маша, вона вже знає, що в неї випускний клас, їй треба вчитися до ЄГЕ і тебе, ТДТП, то Алісі це все зовсім не подобається. Вона така в мене спортсменка, вона хоче змагатися з кимось, а вдома цього не відбувається. Нещодавно виповнилось 6 років синові телеведучої Маші Фросініної Сашкові. Однак у нових реаліях жінка вирішила не вести хлопчика в перший клас. А от шоумен і телеведучий Володимир Остапчук змінювати планів не захотів. І доньку Емілію у перший клас зібрав. У мене бабуся вчитель, мама вчитель, я з сестрою вчителі за освітою. Я знаю, що онлайн освіта неможлива фізично в молодшій школі, тобто з першого там по п'ятий клас, тому що їх неможливо вчити. Я дивився, коли моя дочка, коли останні були місяці онлайн навчання в садочку, вона просто сиділа з лялькою, гралась. Попри те, що після розлучення з Оленою Войченко Володимир живе окремо від дітей, він все ж збирається вести Емілію перший клас. 1 вересня на лінійку, як нормальний тато, звичайно. Володимир каже, він також брав участь у виборі школи для доньки. Обирали приватну, тому що, по-перше, туди ходять її всі подружки, і вона ходила туди в садочок півтора року. Вона частково ходила в Канаді в школу, але зараз із цим карантином незрозуміло, коли вони ще поїдуть в Канаду. Поспішає до школи і син Ольги Цибульської – Нестор. Хоча хлопчик сяде за парту лише наступного року, проте вже обирає з мамою школу. І у свої 5 навіть пише книжки. Я написав свій комікс «Шомпо-помпа», не знаю чого, але… «Шомпо-помпа», так. Да, але це тільки мій перший комікс, який написав.
У пошуках потрібної школи співачка об'їздила мало не пів Києва. Аби умови навчання їй подобались, і вимогам сина теж відповідали. Нестор, а розкажи сам краще, яку ти школу хотів? Ми з тобою... Чи хочеш до школи? Чи ти хочеш до школи, розкажи. Так, да, я хочу, ну, я хочу в школу ходити на півставки. Як це? Одна ставка буде хімія, а друга ставка буде музика, щоб не було математики. Хист до хімії у Нестора розвинувся давно, каже Оля. Зараз він проводить експерименти із маминою косметикою. А от Ольга Фреймут відвела до школи трирічну доньку Євдокію. Торік туди само пішов також і чотирирічний син телеведучої Валерій. Та не лякайтеся, просто до цього міжнародного закладу беруть дітей із 3 років. Перший день школи. Євдокія вперше пішла з братом і сестрою. Ми думали, будуть сльози. Донечка побігла до вчителя з великою радістю. Пані Лаура за нею навіть не встигала. Зірковий шлях вітає дітей та їхніх батьків із 1 вересня. І бажає легкої адаптації до нового навчального процесу, а також цікавих предметів і відмінного здоров'я.